Одеський нафтопереробний завод, який давно вже простоює, нагадав про себе надзвичайною ситуацією. Увечері 12 серпня там згорівся автопарк, який, до слова, теж давно не функціонує. Рятувальники з пожежею впоралися за годину, але 6 машин вже ніякої цінності не являють. Постраждалих немає. За інформацією наших колег, частину автівок з гаража забрали колишні працівники заводу. Як компенсацію за борги по зарплатні. Саме підприємство протягом багатьох років – предмет розбрату між державою і олігархом-утікачем Сергієм Курченком. На сьогодні одеське НПЗ – регулярне місце зустрічі мисливців за металом.